Також в наявності у нас ще ось такий варіант вентилятора на 3 лопасті, який йде з ароматизатором. Ось такі йдуть 2 стіки до нього в комплекті. Це у нас запах лимон. Ось тут ставиться стік. Ну і все потім при попаданні, коли буде працювати, буде роздавати запах. Працює він від прикурювача, в наявності є 12 або 24 вольт. Він йде на 2 швидкості, тут вмикаються швидкості. Липучки для нього, звичайно ж, в комплекті для того, щоб його встановити. Тут є спеціальне місце для липучок. Даний варіант у нас, як ви бачите, друзі, на 12 вольт. Потужність 12 Вт, на 24 вольт він буде мати 16 Вт потужності. Кому буде цікавий даний варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Компанія Словак МТЗ.